Я Ярослав Володимирович Владичук. Я завідую хірургічним відділенням клініко-діагностичного центру Деснянського району. І сьогодні я хочу поговорити про варикозну хворобу. І постараємося вибрати із всієї великої кількості інформації саме необхідне те, що потрібно знати пацієнтам, чому потрібно звертатися на ранніх стадіях захворювань варикозної хвороби, щоб надати нормальну медичну якісну допомогу і не запускати цю хворобу, коли вона переходить вже в такі незворотні зміни в м'яких тканинах, як виразки, гіперпігментації і всього решту. Так ось, варикозна хвороба, вона стосується двох стовбурів – це великої підшкірної вени і малої підшкірної вени. В цих венах є клапани, і проблема варикозної хвороби – це клапани, це клапанна недостатність. Стулки клапанів повинні змикатися, тоді кровоток буде правильний, він буде йти до центру, і кров має текти із цих підшкірних вен всередину, тоді це правильно. Ось оцей малюнок. Якщо кров тече вверх-вниз, а чому воно так тече? Тому що є на ці певні причини. Це генетичні фактори, це набуті фактори. І стулки клапану не змикаються. В результаті цього ми маємо зворотній ток крові, і ця кров застоюється. На рівні мікроциркуляторного русла йде екстравазація крові, рідкої частини крові в м'які тканини, виникають запальні процеси, виникають незворотні вже зміни, про які я вже почав говорити, тобто важкі набряки, білкові набряки, гіперпігментація, ерозії, виразки. Пацієнт повинен про це знати, тому що досить часто пацієнти ходять із другої стадії, коли можна надати якісну і радикальну допомогу. Вони досить часто пацієнти запускають варикозну хворобу до останніх стадій, це 5-ї, 6-ї стадії, 4-ї стадії. Тоді вже лікування буде, треба лікувати, але воно не буде таке радикальне, як можна зробити це на початкових стадіях. Ну, як ви зрозуміли, вже вена, якщо вона з ектазована, збільшена, розширена, якщо клапани не працюють, її треба видаляти. Це єдиний метод лікування, більше лікування не існує, якщо ми говоримо про стадії від С2 до С6. На початкових стадіях, коли немає ектазії, коли немає, є тільки клініка, клінічні прояви, так можна застосовувати консервативні методи лікування. Але ми зараз говоримо про стадії від С2 до С6. Традиційно вена видаляється таким спеціальним вен-екстрактором. Ось, ми її повинні ліквідувати. Більш сучасні методики є різноманітні. Це і лазерна абляція, закриття просвіту вени лазерним променем, радіочастотна абляція, склероабляція, ну і деякі інші методики. Я хочу зупинитися на тих методиках, якими ми користуємося і як ми лікуємо пацієнтів. Ми використовуємо закриття просвіту великої підшкірної вени лазером, лазерним променем. А видими ектазії, які, в принципі, з якими пацієнти приходять і думають, що проблема от іменно в цих змінених венах, ми їх видаляємо через прокольчики і спеціальними гачечками, інструментиками. Ми їх всіх забираємо і получаємо радикальний результат, тобто закриття просвіту вени і косметичний результат цих ектазій видимих ми вже на ножках не бачимо. От. Що дуже важливо і про що треба сказати про діагностику. Зараз в флебології, в хірургії варикозної хвороби без УЗД-діагностики практично неможливо. Ось. Завдяки УЗД-діагностики, які ми проводимо обов'язково всім пацієнтам,
Ми бачимо анатомію, і ось цю анатомію, яку ми бачимо на малюнках, це класика, це 30%, 40%. Все решту – це різні варіанти будови венозної сітки, тому дуже важливо це все позначити перед операцією і виконати, знову ж таки, радикально, щоб потім не було в майбутньому рецидиві. Позначається от оцей зворотній кровоток, називається рефлюксом, нам треба позначити його межу, нам треба позначити перфоранті, так звані вени, ну і саму анатомічну будову вен, які підлягають видаленню. І ще такий момент, на який хочеться обов'язково звернути увагу. Пацієнти досить часто задають питання, якщо ви цю вену видаляєте, як буде йти кровоток, куди кров буде текти? В нормі по цій вені, по цих венах, яких, і за яких ми маємо варикозну хворобу, тобто пацієнти мають варикозну хворобу, йде відток до 10, від 6 до 10% відток крові. Основний кровоток йде по системі глибоких вен. Це 90 і більше відсотків відтоку крові. Тому, якщо венка, проблемна венка, ще раз пояснюю, забирається, то гемодинаміка відновлюється. І йде здоровий кровоток по системі глибоких вен. Післяопераційний період, як правило, короткий, особливо, коли застосовуються малотравматичні методики. Ті, що я вам розповідав, лазерна абляція і така міні-флебектомія. Як правило, пацієнти приходять на візит до лікаря 2-3 рази і потім УЗД контроль протягом місяця. І я думаю, що наші пацієнти задоволені, ті, що вже прооперовані. В тих, у кого є варикозна хвороба, будь ласка, ми готові обстежити, діагностувати, зробити УЗД-діагностику і почати лікуватися.